всім здоров'ю. В цьому відео я зі своєю сестрою відправимося дегустувати всю шаурму Житомира. Ну, майже всю. Обов'язково перед початком перегляду підпишіться на мій канал і на канал Вікторії для того, щоб не пропустити цікаві відоси. Ну, для того, щоб її змотивувати знімати нові музичні кавери. Окей, не гаємо час і відправляємося в першу шаурмечну. Як вона там називається? Я не помню. Серйозно. Блін, лазу, все переснімаю заново. Є на свалі. О. Да. Погнали. Все. Погнали. Так, ну що ж, вже у нас є наш перший пекедж. І першу шаурму ми будемо тестувати з шаурмечної Генецвалі. І так, дивимося, що у нас тут в упаковочці. Розпаковочку проводимо. Так, шаурма Генецвалі. І дивіться, чуваки і дівчата, головний тест. Бачите, у нас підписано гостра, ну і ця, як ви вже могли подумати, вона не гостра. Але в чому приколдес? Скільки раз ми вже з Вікою брали, от вона завжди бере, любить не гостру. Я, наприклад, зазвичай їм гостру. Мені все гостре подобається. Скільки ми раз там не брали, але як будто би, я не знаю, вони спеціально підписують неправильно. Завжди Віка кусає собі, і там аж всередині самі справжні перці халапеньо. Скільки раз зі своїми друзями я ходив в Генецвалі, я беру гостру, друг бере не гостру, і знову той же прикол. Я не знаю, чому так. Ну, давайте так, як ми зараз тестуємо цю шаурму, зараз ми це і перевіримо. Якщо і зараз це буде, це буде просто якийсь кабзець, і це вже якась насмішка про нас. Це фішка така. Може, це фішка така, реально. Може, нас просто підсаджують на гості. Окей. Ну що ж, давайте пробувати. Що, давай. До речі, сіли десь тут доволі таки недалеко, на дитячій площадці. Нікого нема, ну зараз всі тут з балконів, з вікна на нас дивляться, думаю, що за придурки тут сидять. Але нічого, відкидаємо ці всі стіснення, ми відос все-таки знімаємо. І надіємося, що доволі корисний відос для вас всіх. Ну що ж, а ти вже вкусила? Завжди борешся, я вже з'їла. Так, ось можете, в принципі, не те, що в розрізі, в розкусі подивитися, як вона виглядає. Приблизно побачити інгредієнти, які знаходяться всередині. Все ж таки, дивіться, це просто, я не знаю, сьогодні якесь свято чи що, але дійсно шаурма, яка має бути гострою, вона гостра. А у Віки не гостра. Тобто, от, можете побачити. І дивіться, саме головне, що ви могли б замітити тут, це от оця от гранатінка одна. От. Ось до речі, от і цей перчик халапеньо. Він доволі такий підступний, він, бачите, такого ж самого кольору, як і листя салату. Ну, штука прикольна, доволі такої пікантності прибавляє, і це круто. Ну що, ми, в принципі, вже десь по половині. Віка вже навіть більше з'їла. Так, я хоч на ту камеру знімаю, да, на ту. Так, ну що, Вік, як тобі? Ну, в цілому дуже смачна шаурма. Тут нічого лишнього, м'яса багато. І соус, воно така сочна, взагалі, прям шикі-блеск. Так. Да. Я, в принципі, із-за цього Генецвалі обрав першою, тому що вона мені реально подобається. Я небагато, звісно, шаурми всякої пробував у Житомирі. Ну, не тільки в Житомирі, щось таке уточнення зробив. Не дуже багато я пробував, але от на даний момент серед всього для мене лідер — це саме Генецвалі. Зараз доїдаємо і робимо остаточні висновки. Ну що ж, ми вже все, в принципі, схавали, блін, з 10-го дубля вже це записуємо, і через то Віка гірже. Коротше, в принципі, скуштували, нам дуже сподобалось, класний соус, а тут прям відчувається смак м'яса. Шашличок. Да, навіть от якась така шашличність відчувається, але тут все ж таки не шашлик. Тому, в принципі, мені сподобалось, оцінка буде вже трішки пізніше. Все-таки, знаєте, оцінка – це, воно має бути в порівнянні і відносно до чогось. Тобто ми не можемо зараз просто з потолка поставити якусь оцінку, але було смачно, нам сподобалось, класний соус, класна начинка, доволі багато м'яса, але і при цьому шаурма не суха.
Тобто, знаєте, буває таке ще, що м'ясом все забивають і все, і там більше нічого немає, ні соусу, ніякої іншої начинки. І м'ясо ідеальне, ніякої жира немає. Ні жира, ні жилок ніяких, ну, тобто все реально круто. І, ну що ж, я не знаю, відправляємося. Наступна у нас шаурма Шаурмель. А, до речі, в кінці відео вас чекає невеличкий бонус. І це, мабуть, буде єдина шаурма, яка зможе хоч якось конкурувати з Генацвалі. Але це буде в кінці відео, тому вам треба додивитися його до кінця. Ну, а ми погнали в Шаурмель. Це ми вже, виходить, третій раз тут беремо шаурму в цьому місці, в Шаурмелі саме. Раніше оцей соус, який зверху тут налитий, його давали окремо в такій от пластмасовій баночці. А зараз його наливають відразу отак от. В принципі, що ж, пробуємо. Робимо перші укуси. Ось вдома можете подивитись на неї в розгризі. До речі, я ще не підмічав той факт, що її дають не просто в такому от бумажному пакетику, а ще й дають отакий от кульочок для того, щоб соус потім вам не задристав ваші штани. Да, бо таке іноді буває. Промикає оця от нижня частина цього бумажного пакетика, і воно вийдете, їсте собі, ні про що не підозрюєте, і воно вам лється просто на штани, на кросівки, і потім це, ну, трішки неестетично виглядає. Коротше, от. Що, що можеш сказати зараз? Дуже багато капусти. Реально. Але тут уже, як заявляють, як я чув десь, та я, в принципі, бачив, там у їх мангал є свій. Вони жарять, можна так сказати, шашлички сюди кладуть. Тому, в принципі, воно м'ясом трішки буде виділятися. Але давайте все ж таки до половини її зараз доїмо і зробимо якісь попередні такі от вердикти. Ну от знаєте, таке відчуття, ніби от прям такий здоровий салат, завернутий в лаваш. Тут от дуже багато капусти, дуже багато морквочки, різних таких приколдесів. І воно... При тому, що тут використовується шашлик, такий, знаєте, пахуче доволі, таке м'ясо, таке насичене. Але все заглушається овочами. Як Віка каже, хто шаурмується, хто спортом займається. Тільки собаки його змушаються. Воно. По соусу тут, звісно, фігня конкретна. Тут м'ясо в кетчупі. І цей кетчуп весь вкус соусу перебиває всього, і м'ясо, і все. Ну капуста, блін, це взагалі треш. Да, дуже багато капусти, я не знаю чому. Ну, в принципі, сподобається, мабуть, людям, які слідять за своєю фігурою, не знаю. Ну, прям реально як такий от дієтичний салат. Ми то взяли зараз зі свининою, а якщо взяти з куркою, то, в принципі, реально вийде такий от, ну, впіввегетаріанський салатик. Прямо в такому, от, знаєте, компактному форматі все завернуто, вам не треба буде ніяких ні ложок, ні вилок. Просто собі йдете по вулиці, з'їли і все. І забули. Ось, в принципі, з приводу цього кулька, про який я говорив, бачите, недаремно нам його дали, бо, бачите, знизу все розвалилося і соус витік. І в принципі, така сама ситуація і в мене зараз відбувається. Соус і шаурми отут. Оце все соус. Я зараз визову поліцію. Я зараз визову поліцію. Все, поліція зараз приїде. І будете тоді гарантію. Тебе нас? Знаєте, я скільки її їв, ні разу не відчув смаку соуса. От є якби водичка, є дещо, знаєте, її якби розмочив, щоб вона не така суха була, ця шаурма. Смака самого соуса нема. От я не знаю, чому так відбувається, але недаремно нам дали ці кульочки. Дивимо собачок. Все, тепер знаходиться тут всередині. Можна лізуна зробити. О, так, диви, антистрес виходить такий. Шмакаєш ти його. Блін. Фу!
Дуже могилось, блин. Все-таки район модный. Да, ще доволі такий, знаєте, мінус. Банальний, банальніший мінус, нам не дали серветок. Тобто нам дали оцю шаурму, запакували її, от всі кульочки запакували в бумажку, але серветок ніяких не дали. Тому прийшлось використовувати свої, які ми з собою взяли. Hello. Ну що ж, друзі, як то кажуть, на вкус і світ фломастери різні. Геннадсвалі мені все ж... Що, пробував? Блін. Спалився. Ні, ну типа фіолетовий, це там чорниця, красний це арбуз. Да? Ні, хіба не так. В принципі, що ти можеш сказати по цій шаурмі? Давай, мені цікаво, то я думаю. Ну, шаурмі мені взагалі не особо подобалось. Поки фаворит — це Геннадсвалі. Там і м'ясо вкусне, і соус обалденний теж. І якось все там рівноцінне, і м'ясо, і овочі. The next day. Так, ну що ж, наша вилазка номер 2. Зараз ми направляємось на Михайлівську вулицю. Всі, хто, в принципі, з Житомира, шарять за цю вулицю. Це саме така тємісто вулиця. Ми зараз направляємося спробувати знову дві шаурми. Саме, блін, я їх завжди путаю. I love kebab і кебоб. І кебоб. Донер кебоб. Ну, зараз зрівняємо. Вони доволі поряд знаходяться. Як виявилось, кебоб отрицательно відкритий. Ну що ж, відправляємося до конкурента, який знаходиться поряд. Так, Віка розпаковщик. Це дві мені, да? Да? Ти що думала? Та це мало буде. Так, ось, до речі, знову ми взяли одну гостру і одну не гостру. Заодно подивимось, чи правильно її підписали, а то, як ви знаєте, вже з цим бувають проблеми іноді. Ну і знову в комплекті, так само, як і в Геннадсвалі, у нас шпікачки, хотів сказати. Зубні колопалки і серветки. Тобто з комплектацією все окей, ну зараз будемо приступати. Ну і на відміну від минулих разів, у нас тут вже були варіанти гостра, не гостра, навпівгостра і з чесником. От так от. І, в принципі, це виходить серед всіх маленьких шаурм, назвемо їх так, сама дорога, вона коштує 100 гривень. Попередні дві коштували по 80. Дивіться, в принципі, поки все подобається, але також така от доволі така велика різниця від інших, це те, що тут не шматки м'яса, а прямо ніби якийсь фарш, ніби якась котлета розтовчена прямо тут. Ну, точно краще, ніж шаурмель. Ну, багато. Ну, це, да, да, це, ну, це, звичайно ж таки, на наш смак. Але ми ще не знаємо, це перше місце, чи все ж таки ще не перше. От Геннадсвалі чи ця? Не перша. Не перша? Геннадсвалі краще, так? Да? Якщо сюди помістити м'ясо Геннадсвалі, то буде взагалі набагато краще. Да, тобто тут, бачите, м'ясо, тут якийсь фарш. От реально. Не знаю, зовсім інший і трішки по-іншому відчувається. Там відчувається прямо як шашличок якийсь. Ну і також лаваш тут такий дуже ламкий. Якщо порівнювати з... Да, подивіться, ну це ж, що тут робиться. Йолки-палки, ну і свині, звісно. Не знаю, доволі непогано, але є свої нюанси, як то кажуть. Соус дуже вкусний. Да, соус класний, до речі. От реально прям смак відчувається. Такий, доволі такий чіткий. Коротше, Віка ось довже доїдає, вона навіть готова поставити на перше місце. I love kebab. Навіть так виходить.
Ти не поміщаєшся взагалі. Ти вже знімай і потім на широкий переключся, як я скажу. Ой, то темно дуже, якщо на широкий. А ти на мені сфокусируйся. Все одно не то. Давай, тренди що-то. Що мені тренди? Що ти хотів сказати? Коротше, все, ми нажарилися, вже встати не можемо ніяк. Ну, якщо чесно, мені здається, що... Що? Що таке? Нажарився. За подстава. Ти подивись, що там з ногами робиться. Взагалі-то ти тут сидів. А я отам сиділа, бачиш, як там чистенько. Ну, мені чисто так візуально здається, що ця була найвелика із маленьких. Ти що, говорить не вмієш, вже розучився в ній. Ні, я нажерся, я готовий тут посидіти зараз. Я не готовий йти їсти ще одне. Ти що, прикалуєшся? Серйозно? Я не наїлась навіть, для мене тут такого пшика і нема. Пшик і все, так. І ти не мужик все. Ні, от ми всі рази їдемо на голодний желудок, ну блін, цей раз... На який голодний? Що? Я наїлась перед виходом. Да? Так? Серйозно? Я серйозно? Я наївся, от реально маленький, можна нахалися нормально так. Єдине, що гостроти не вистачило, там от, наприклад, в Гіннацвалі, там прям гострота така, прям нормальна. Тут уже так слабовато, але непогано так. Так пікантності прибуває. Приколдесно. Прикольна фірмова упаковочка. Нормально. Держи. А, ну дивись, вже декілька раз у нас, в принципі, така сама комплектація. Ну, дві ці зубоколупалки і серветки. Тобто, тупо так само от було в цій. Я вже позабував їх назви, коротше, там потім вспомнив, що тут розказувати, що от. Ні, ну по упаковці це, звісно, да, прикольно. Фірмова чисто. Прикольно так. Ого. Вона якась темна всередині десь. І доволі здорова. Хоча ми знову брали маленьку. Давай, де це, мабуть, так. Давай, ну що, як тобі перші враження? Поки непонятно, але вкусно. Ні, прикольно, от я вкусив, от дивіться, на відміну від вообще всіх остальних, які ми до цього коштували, тут прямо такий от різкий смак відразу, знаєте, немає оцього такого, ну знаєте, от з'їв, типу, і з'їв, а тут прямо відразу такий от, така палітра смаків доволі насичена. І дивіться, здається, ніби тут отакі от, оці от консервовані помідорки всередині. Тобі як здається? Що це таке? Та мені колись не попалось. Ну мені по смаку дуже схоже, от ніби, знаєте, от ніби бабуля законсервувала. Ну ті свої. Яблочка, хотів сказати, помідорки. І ще хотів би додати, що от ми зазвичай виходимо на ці перекусони на голодний желудок. Цього разу ми вдома поїли. Ми так доволі спонтанно сьогодні вибрались. Так, да, непогано так поїли. І, в принципі, після першого вкусу апетит тільки розгорається і ще більше з'являється. Єдине, що, знаєте, є такий невеликий нюанс. Доволі такий водянистий соус, неплотний, і він... Просто витікає, треба бути обережним, щоб не обляпати свої туфляни. Ну, чесно кажучи, нам тепер буде доволі таки важко порівнювати все. Доволі багато тут капусти, звичайно, так. Але вона не перебиває смак всього остального. Тобто вона якби... Як в шаурмелі. Да, в шаурмелі то да, то взагалі вони дійшли просто до якогось приділу з тою капустою. А тут її багато. Вона якби наповнює саму цю шаурму, але при цьому вона тут не головна, далеко не головна. Є кислі огірочки, є цибулька. Дивіться, помідорки, який кусочок воно здоровий, кислі огірочки, тобто вони прибавляють от такого от насиченого смаку, який, знаєте, запоминається. Круто. Знаєте, от шаурма не скучна. От давайте так це назвемо. Доволі така прикольна. Так. Камеру вирубай.
Камеру вирубай. Ти сфоткала? Окей, непогано перекусили, в принципі. Навіть не знаю. 17 минут хавали. 17 минут, о, то ми минуло також 17 минут хавали. А ми всі по 17 минут. Прикольно, прикольно. Ну, коротше, непоганий варік. І він такий, знаєте, він доволі такий спонтанний цей варіант вийшов. Я сьогодні тільки згадав про цю шаурмічну, йшов з футбола і згадав. Тому ми, в принципі, зараз і на футбольному полі знаходимося. Ти сфоткала? Коротше, да. Тобто, ну, я ні грама не жалію, що ми сьогодні скуштували. Як воно там, Capital City? Capital Football. Не помню. Позіть, стоп. Я не можу. Сейчас. Да, Capital Food. З Capital of Great Britain. Ну, дивіться, минулого разу ми куштували I Love Kebab, от він прям жирний був. Навіть не те, що ситний, а от жирний. От після нього от прям от... 5 кілограм прибавилось. Да, от реально, відразу плюс 5 кілограм. Тут же, знаєте, така суміш генацвалі, от ніби, і шаурмелі, тобто оця от капусточка, оця от, ніби, знаєте, закос під здорову їжу, при цьому непогане м'ясо доволі. Воно зроблено все вкусно. Так, да, тобто немає ніяких гидких якихось інгредієнтів, немає інгредієнтів, які стараються якби зайняти головну роль в цьому, навіть, не знаю, всій палітрі смаку, тобто немає чогось такого, що от вибивається прямо. Ну, хіба що от помідорки і от огірки, вони якби такі лідеруючі. Огірочки взагалі топ. Так, да, от реально вкусно, от реально вона максимально відрізняється від інших варіантів, які ми коштували. В принципі, а чого б і ні? Ну, а вже оцінка наша буде в кінці відео. Особливо після того, як ми скуштуємо наш, знаєте, фінальний образець, фінального боса, ми залишимо на самий кінець, і це буде саме цікаве. Тому не перемикайтесь, а ми вже відправляємося куштувати щось інше. Окей. Про нас позаводились. Вона нам отакі от підсрачники. Зараз ну що, зараз. Зараз всаджуємося. Зараз ми тестуємо шаурму. Шаурма стейшн. Доволі недалеко звідси знаходиться. Ще тепла, гаряча. Отаку от можете замітити. Унікальну упаковку в кульочку. Насрав. Так, ну більш-менш нормальні ці викинем. Ти попросив знімати? Ну дивіться, це перша шаурма, яка йде майже на всі 100% запакована в фольгу. Мені здається, що ніхто в фольгу не пакував. Доволі непоганий інтересінг варіант. Ага. Дивіться, вона ще й запакована. Тобто ви її можете спокійно покласти собі десь в торбу, в рюкзак якийсь, тому що вона запакована з цієї сторони, вона не розпакується десь. Ну, заклеєна тут прямо. Доволі цікаво. Так. Ну, а зубоковарялки нам в комплект не поклали. Ну, що поробиш? Окей, вікна. Колупай цю. Спасибо. Я колупаю цю і зараз проводимо тобі дегустейшн. Ось, в принципі, як виглядає в розгризі корейська морковка. Дійсно корейська морковка, а не, знаєте, просто натерта морква якась безвкусна. Помідорка, капусточка і курка. Соус доволі такий густий, можна навіть сказати майонезний більше. Тобто він вам на штани крапати не буде. Ну тут, в принципі, кульочок є так само, як в шаурмєлі. Але в шаурмєлі там соус, там вода просто була. А тут він має свій смак. Ще, до речі, такий факт, серед всього, що ми пробували, це сама дешева. Аж цілих 70 гривень за малень. Не сказати, що тут, знаєте, щось таке сверхъестественне, просто смачна шаурма. Тільки є курка, тобто зі свининою варіанта нема. Але, в принципі, вона тут і так смачна, вона тут приправлена. Лаваш мені дуже подібний до генацвалі, не знаю чому. Тобі як взагалі? От ти вже з'їла більшу половину. Обалденно, я вже не можу їсти, але це вкусно.
Да, ну дивіться, за 70 гривень це доволі такий смачний перекус. Тим паче, що я, в принципі, бачив, як воно готується. Там відкрита кухня, нічого закритого за якимись закоулками не робиться. Все в перчаточках, все акуратно, все круто. І всього лише 70 гривень. Ну, це взагалі супер. Коротше, вердикт такий, в принципі, шаурма смачна, нічого сверхъестественного нема. Тут, в принципі, головний козир саме цієї шаурми – це корейська морковка. Дійсно смачна, без, знаєте, такого притурного присмаку, бо іноді, що таке? От в мене трішки приболів, так що сорян, якщо буду бульки на відео пускати з носа. Коротше, да, такий прикол. Корейська морковка тут тащить, курка доволі таки непогана. В принципі, доволі смачно, нічого сверхъестественного. За 70 гривень доволі смачний перекус. Тому... А що таке? Що тобі треба витерти? Нічого. Це я хіба що навішить на себе, може всякі. А потім перекусить, знаєте, може такому. Коротше, спробували ми вже майже все, і в нас залишився фіналіст наш, Дон Чічо, до якого ми зараз відправимося. Дон Чічо. Дон Чічо. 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 Коротше, все, всім дякую, а ми відправляємося до наступного претендента. Коротше, ми з Вікою потихеньку перетворюємося в ждунів. Дивіться на час замовлення. 13.18. Ну і дивіться, скільки зараз. Це кабзєс. І, до речі, зверніть увагу на таке жлобство, прям, я не знаю. Дивіться, перчик, одна штука за 5 гривень. Я знову ж таки замовив одну гостру, одну не гостру. Мене ніхто не попередив про те, що перчик це буде ще додаткова якась плата. Але бачите, в інших шаурмічних це просто як опція, за яку ви не доплачуєте. А тут за цей перчик ще треба було 5 гривень доплатити. Коротше, от така от історія. Чувак тільки що виходить з шаурмічних. Він зайшов на секунду, виходить і такий, фу, як же там воняється. Та вроді норм, чи? 5 гривень за перчик доплатити. Капець. Ми виходимо за рамки бюджету. Це печально. Якась кабзда просто, трохи. Цілий час ми взяли. Рівно, от ви розумієте, це просто 18 хвилин. Годину назад ми замовили, 18 хвилин рівно я забрав. Ну це кабзєз. О, тут горочка класна. Ладно, 40 хвилин, це кабзєз довго. Тут цілу годину ждали, це просто... Знаєте, в мене... Питання. От дивіться, от вони, от їх. Чого ми, до речі, стільки чекали? З-за того, що в їх закінчилось м'ясо. Отак от внезапно. Тобто ви представте, вони очікують м'ясо з цього вертіля, чи як воно там називається. Чікають от такого один раз, другий раз. Такого вже стається така корочка, вони тако шкрябить. Вже потім йде тако ніж об метал уже третій, об саму цю основу цього вертіля. Блін, у нас м'ясо закінчилось. Ну як так взагалі може бути? Це ж взагалі не серйозно. Що, так от просто взяло і саме по собі закінчилось м'ясо, ну, не знаю, слабо в це віриться. Там воно далеко від нас видно табло футбольне, зараз грає Полісся. Проти кого? Нива. 2-0 в нашу пользу, коротше, отак от. Снимаешь, да?
Ні, фотки. Короче, от Дончича, сама маленька. З першого погляду 75 гривень, в принципі, не така велика ціна, але, блін, за перчик 5 гривень. Воно тут підписано, кстати. Да, оце єдиний плюс, дивіться, у їх упаковка під гостру спеціально окремо йде, прям вибито гостра. Тобто не наклейки, не маркером написано. От так. І не але подивіться, яка вона вузенька. Вузенька, маленька. Це, мабуть, серед всіх це сама найменша буде. Угу. І враховуючи, що ми її рівно, от рівно до секунди цілу годину ми її чекали, це просто якийсь кабзєць. Коротше, дивимося, що тут всередині. Шаурма. Неожиданно. Неожиданно, да. Серветки і навіть зубоколупалки ті самі. Ніфіга собі. Да, тобто тут їх нам поклали. Окей. А чо дві? Чо не 10? Ну я поколупаюся, а ти зубами. Кіт. Кіт. Кіт, ти де? Здорово. Що ти чавкаєш? Ти що, свиня? Я зараз вижену відсюди. Іди, я тебе поглажу. Мені здається, чи м'ясо якесь червоне? Якесь як недожарене. Якесь воно мутне. Воно кіс-кіс-кіс, повірим. Кіс-кіс-кіс. Запильни в нього. Та кинь в нього. Фу. Кс-кс-кс-кс. Іди, я тебе нагодую. На. На, жири, собака дика. Ой, ти кіт дикий. О, ще одне. Це вже хоча б якийсь мазун. Ти знаєш, коти злазяться до своїх родичів. Це ж типа шаурмяу. Кіт. Камера, навірно. Ну що ж ти кота лякаєш? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ти такий хльосенький. Зараз ви бачили канібалізм в дикій природі. І так, друзі, головне питання на сьогоднішній день. Де перчик? Зараза. Я вже з'їв половину. Де він? Де? Де він тут може бути? Дивіться. Дивіться, скільки осталось. Перчика я ніякого так і не зустрів. 5 гривень. 5 гривень я доплатив за цей перчик. Йопересете просто. Кіт, ти теж, ти в шокі, да? От що за діла? А ну-ка. Та шаурма говно вообще, блин. А ну? Кс-кс. Тебе нюх є вообще, алло? Ой, пішов листя їсти, ну. А ну давай. Пум-пум-пум. Блін, вибиває з рук так легко. Давай ще. Раунд 2. Файт. Бойцовський кіт, звісно. Прикольний такий. Я ніякого смаку не відчуваю. Тут наче є соус, от Вік можеш підсняти. Макро зйомка про professional video edition. Вона суха, триндець. Смаку ніякого, нічого, знаєте, нема ні в якого інгредієнта своєї головної ролі. Тут дофіга м'яса, тут реально м'яса дофіга. Тут, мабуть, найбільше м'яса серед усього, але всього м'яса смаку нема. Я ось навіть шматок вкусив, і мені якась отака от прям якась як плівка попалась, чи жир просто, такий кусок, який я єлі пережував. Не знаю, щось мені геть. Вообще. Кс-кс-кс-кс. Просто враховуючи, що цілу годину чекати, 5 гривень за перчик доплачувати. Та його тут нема зараз, де перчик, ало? Коротше, отака от вона всередині. Капуста і м'ясо. Іноді там помідорки якісь зустрічались, але... Тож таке жовте має. І то не факт. Ну, походу, да, це ці косточки з перчика. І сам оце жовтий перчик гострий. Я не попробую. Що це? Ну, похоже на перчик.
Ну, от, в принципі, ви самі бачите. Реально гостре. От, у мене гостре. Дивіться, у Віки. У Віки просто дончища написано. Це просто кабзець. Одні мінуси, чесно. От, Вік, як ти вважаєш? Як тобі по смаку, взагалі? От просто. Лучше, серйозно. В прямому ефірі отримав враження. Я не знаю. Година очікування. Ну, там... смаку ноль. І перчика нема. Фу. От я їм цю шаурму, а воно мадає м'ясо, от конкретно. Да, не доїдати її просто. Кажу, дивіться, я не знаю, м'ясо, чи воно не дожарене, чи ну, воно якесь таке слизотне і не зовсім приємне. Кіт, ну. Чесно, ми, мабуть, доїдати не будемо. Ні, такого жахіття я, чесно, не уявляв. Я думав, що дончича у нас буде чуть ли там не на першому місці. Ти що, серйозно? Угу, дуже всі так, знаєте, про неї відзиваються. Але сьогодні, цього разу, це прям ну жесть взагалі. Вам виглядає це апетитно? Твік, тобі виглядає оце апетитно? Взагалі. Ніякого цвіту нема. Ні цвіту, ні вкусу, нічого. Ще й перчик засунули не мені, а Віки. І то один, так? Да? Ти ще зустрічала перчик тут? Тільки що. Це вже другий, так? Да? Два перчика. А і то буде. Не в тій упаковці. Ну це кабзєс. А якщо, дивіться, у людини алергія на перець? Так, да, запросто може бути таке. Ну от алергія і от епілепсія там якась почалась із-за цього, із-за того, що гостро чересчур з'їла. Та це все карде буде. Ну це геть не серйозно. Коли, ну, чи це як насмішка якась робиться, я не знаю. Ну, ви самі бачили, я розпакував, нічого не перемішував в тій самій упаковці, як нам видали все. Так ми все зараз і куштуємо. А так, чуваки, це жесть. Просто от навіть до нас оцей чувак оцей приїжджав, оцей Чуш, чи як його там. Він так хвалив, так нахвалював цю шаурму. І шаурмель він нахвалював прям конкретно. Хоча, чесно, шаурмель в 100 разів краще за все. От. В 100 разів. Шаурмель, ну, там от соус якийсь водянистий був занадто такий. От він прям витік в кульочок весь. І... в нього смаку прям не було. Знаєте, ніби як кефірний соус був десь в якійсь... Ти що б'єшся? Десь в якійсь банці чи в якійсь бутилці. І він якби закінчився, і туди залили воду якби, і вилили це все в шаурму. Але там була, в принципі, непогана капуста сама по собі. Її було, звісно, дофіга, але ну, вона сама по собі непогана була. І м'ясо, ну, просто шашличок був також непоганий. Ну, шашлик був, реально. Ну, оце взагалі непонятно, що, ну, чесно. Ну, говно мудиє конкретно, блін. Ну, смердить, їсти не хочеться взагалі. Я це їсти не збираюсь до кінця. Хай котики, собачки якісь приходять. Все, можеш їсти, чувак, це твоє, забирай. Останній претендент – шаурма домашня, та у якої немає локації на карті. Вона знаходиться в серці. Це саме те, що можна їсти з задоволенням в будь-який момент. По дорозі на роботу, за компом або валяючись на дивані. Вона ніколи не надоїсть, бо вона домашня і зроблена з любов'ю. Інгредієнти, які не конкурують і не перетягують на себе головну роль, бо над ними всіма головує спеціальний соус з секретних інгредієнтів. Але і він дає окремо розкритість букету із овочів і м'ясу, яке є окремим видом мистецтва, бо обсмажене в спеціальному соусі. Так, ну що ж, ми пережили цей надважкий челендж і нарешті ми готові зробити свої висновки. Ми довго думали, яким чином проводити оцінювання, чи по якимось критеріям, чи просто зробити топ, і вирішили просто зробити топ. Коротше, у нас є отака от мега технічний спосіб у нас є такий оцінювання. Коротше, у нас є дофіга таких от... Ага, Юджин зараз зіжре. У нас є дофіга таких от бумажок. Ми починаємо з останнього місця і будемо піднімуватися наверх. Чому ми двоє знімаємо? Я міг би і сам піти і все зжерти просто-напросто, ні з ким не ділитися. Але ми пішли вдвоє для того, щоб все ж таки у кожної людини свої смаки. Кожен якось по-різному щось подобається. Комусь подобається
солодке, комусь не подобається солодке. Хтось прям вжирається чимось гострим, а хтось просто не може терпіти гострого. І для цього ми двоє, старий дід і молода дівчина, пішли дегустувати шаурму в місті Житомир. Окей, роздаємо порівну кількість. Виходить, ми скуштували по 7. Це що ще сказали? Юджин, ми відео знімаємо. Ми скуштували аж цілих 7 різних шаурм. Шаварм. Тому роздаємо по 7 листочків. Відвертаємось, не підглядаємо. Кожен пише назву шаурмічну, яка йому спочатку не сподобалась, на самому дні те, що буде. І потім ми так будемо підніматися вверх. Тобто треба буде написати цифру. Тобто у нас 7 шаурм, 7 місце, з 7 і до 1 йдемо. Окей, Лік, отримуй свої лос-бумажкас. Все, Лік, тримай. Це твій пекедж, пекедж в пейпер. І мій пекедж. Зараз тільки залишилось взяти маркери. Ну що, відвертаємось і 7-е, саме парашне місце, пишемо на першій бумажці. Так, щоб ніхто не бачив, ніхто не підглядував. І так, 7-е місце. Давай, Віка, одночасно. Ні, це ти мої бумажки. Так, Вік, давай одночасно. Я думаю, що це буде єдиноголосно. Звісно. Це буде... Блін, так є, я не то написав случайно. Я перепутав. Окей, 3, 2, 1. Що, воно сфокусувалось чи ні? Я не знаю просто. А, подожди, ти вже какаху нарисувала. Просто давайте поближче, поближче. Просто. Просто дивіться, що Віка, чи я намалювали какаху. Це просто Don shit. Вообще, ні, у Віки какаха вообще 200 какаха. Блін, я таке не стидно на аватарку собі поставити. Просто трендець. Коротше, тут доволі таке однозначно у нас. Тільки какашку не замальовую. Я так, типу. Да, доволі таке однозначно. У нас ситуація вийшла. Але куди цікавіше буде рухатись далі. Окей. А, так треба сказати, чого ми на останнє місце поставили. Я думаю, можна буде вставити мій момент, то я кажу говно. Розумієте, ми маємо якось обговорювати ці оцінки, які ми виставляємо, якось їх аргументувати, але в відео і так все було сказано. Рівно година очікування, м'ясо, яке попахує гівном ще й не дожарене. Та не попахує, а на вкус як говно. Коротше, ні, це сразу параша і немає просто ніякого бажання якось витрачати час на те, щоб це якось обговорювати. Просто треба забути про це і все. Окей, наступний наш white paper. Це просто мерзота тільки що була у нас. Саме на закупці. Так. Ей, Южин какашу вкрав! Южин какашу вкрав! Коротше, ми зробили свій вибір. Ми записали. І давай. 3, 2, 1. Що там? Так, в мене теж. Тільки там ми оба ще й неправильно написали, там через C пишеться. CH. Типу як Шанель? Да. Тобто ми. Ну, в принципі, так зрозуміло. Какашку я цей раз не малював, тут намальовано зараз у мене капуста. Я почав малювати капусту, а потім я зрозумів, що я не вмію малювати капусту. Я хотіла намалювати, тому які намалювати. Так, коротше, так, це не какашка. Знаєте як? Та що ж таке? Юджин зараз все точно переверне. Якщо порівнювати з Дончичем, тобто дивіться, якщо виставляти прям не от по 7 ступеневій такій от системі оцінювання, то Дончичо... Та що сьогодні вже? Хай їсти шаурму. То Дончичо взагалі там десь отак от. Ну, навіть він в цей рейтинг. Ми навіть перед тим, як знімати це відео, ми думали, що навіть не варто його в цей рейтинг вносити. Але все ж таки, що поробиш. Шаурмінь, нічого гидкого нема, нічого поганого сказати не можемо. Доволі нас швидко обслужили. Єдине, що вона була все ж таки не найбільша. Вона була, мені здається, ну, буквально трішки більша, ніж Дончичо. Дуже багато капусти. Знаєте, дуже схоже, як от в школі колись був такий самий простий, самий дешевий салатик.
капуста і морква натерта. Ну, цей салатик дуже вкусніший. Він 30 копійок десь коштував тоді, коли я навчався в школі. Але ну, нічого гидного нема, просто не вистачає смаку якогось. От банально соус підігнати. От якщо ви залишаєте стільки капусти, хоча б підігнати соус. Тому що соус він весь витік, внутрі, знаєте, воно там змочено більш-менш там якось всередині. Самого смаку соусу нема. І капуста перебиває смак м'яса і виходить, що взагалі ніяк. Тобто поїв, що їв, що радіо слухав, як то кажуть. Ну, в принципі, отак от у нас вийшло. І давайте ж переходимо до п'ятого місця. Окей, я свій варіант вже написав, Вік. Ти як справляєшся? П'ятого. Тож, знаєте, стає складніше, але... Що ж ти робиш? В принципі, ще цей варіант непоганий. Далі вже буде складніше трішки розставляти наші оціночки. Окей, давайте, знову ж таки. 3, 2, 1. Що у тебе? Формастейшн. Серйозно? Блін, ми не зговарюємося ніяк. Це Віка нарисувала... Давайте буде ще зараз знову підійдемо. Дивіться, Віка нарисувала отакий от смайлик. Я написав нормас. В принципі, хороша шаурма. 70 гривень – це найменша ціна серед всіх наших претендентів. Супер було смачно. Але, знаєте, нічого такого, якби сверхістєсно. Нам просто розуміти, чим далі ми рухаємося, тим уже складніше якби розставляти. Але все ж таки у нас є рейтинг, і нам треба якби щось ставити нижче, щось ставити вище. Два перших варіанти було дуже легко поставити, далі вже йти складніше. Буде набагато, реально. Якби не хочеться нікого образити, не хочеться... образити хочеться Дончича. Ой, то то взагалі треба. Все інше нормально. Дончича хочеться образити. Інше все без образ, але ми все ж таки серед... Нам треба розставити рейтинг, і ми маємо рухатись далі. Окей, переходимо на четверте місце. А я вже готовий. Окей, четвертий варіант. Дуже складно стає. Дуже максимально, знаєте, тяжко розставляти далі. Але це все ж таки останні от варіанти, вони... Це, в принципі, те, що можна брати, те, що смачно. На нашу думку. Так. Тихо, Южин. Давайте, 3, 2, 1. Що у тебе? Чи на свалі. Серйозно? О, а тут у нас думки розійшлись. Віка, я так поняв, намалювала крокодила Єну. А я намалював свинку, ну, тому що... Давайте зараз перейдемо назад. Я намалював свинку, тому що вона була дуже жирна. Можливо, для когось це буде плюс, можливо, для когось мінус. Також хочу додати, вона була, це була сама дорога шаурма, аж цілих 100 гривень за маленьку, повторюсь ще раз. Але це серед цих всіх маленьких, воно, мені здається, чисто так на око здається, що це була найбільша. От не знаю чого. І плюс. Коли ми її купували, я настільки нажерся, що мені вже нічого не хотілося. Чесно, от я наївся, вона як будто би і більша, і жирніша. От прям жир прям відчувається всередині. Вона ситна, жирна. Можна наїстися навіть маленькою. Тобто там, я бачив, найбільше, здається, 160 гривень коштує. Вже наскільки вона там здорова, наскільки нею можна нажертися, навіть не знаю. Ну, якщо ви там цілий місяць не їли, можливо, варто взяти тут за 160. А так, що ми там можемо спам'ятати, згадати? Доволі непоганий соус, непогане, в принципі, що там було ще? М'ясо не можу згадати. Ну, м'ясо, я не знаю, я тоді їв. Зовні воно виглядало ніби як звичайне м'ясо, але я його їв і в мене таке відчуття було, ніби це фарш. Я не знаю, чого це так. Тому що в переміжку було. Може там суміш іде якась, реально. Тобто там як два м'яса було. Я не знаю. І плюс я замовляв гостру, якась така міні-міні гострота була, тобто там не перчик додавали. Там додавали саме якийсь соус для гостроти. Я не знаю. Але, в принципі, таке. Варіант непоганий. Коштує дорого, але і за ці гроші ви отримуєте, мені здається, найбільше серед цих всіх претендентів. Переходимо до третього місця, і тут все є ще складніше. Я готовий? Я готовий. Так, тут прям інтрига конкретна у нас.
Третій варіант. 3, 2, 1. Що у тебе? I love kebab. Ну, а в мене геносвалі. Тобто ми, виходить, перемішалися з тобою. Мені більше геносвалі сподобалось, тобі більше I love kebab. Дивіться, яке гарне сердечко в неї вийшло, до речі. Ну, типу клас показує. Да. Ну, а я написав топчик з перчиком. Чому я це написав? Тому що, якби там не було перчика, наприклад, я б навіть не знаю, мабуть, я б також обрав би варіант з Михайлівської. I love kebab. Якщо там є перчик, він прибавляє цієї пікантності і не так скучно їсти цю шаурму. Чи знаєте, я можливо навіть туди додати цибулі маринованої. Вона там вроді як була, але більше. От я пам'ятаю, приїжджав там чувак оцей канала Чуш, і він почав дуже сильно наїжджати на геноцвалі, що типу цибуля, фу, ужас, кошмар. Він все відео їв, казав, що вона вкусна, але йому цибуля. І він із-за цибулі чуть ли не на саме останнє місце геноцвалі поставив. Ну ви серйозно зараз? Дундук. Тобто він Дончича поставив на перше місце. Перше місце, здається, у нього там? Вроді би да. Дончича і шаурмель на другому було. Ну це просто трендес. Мені здається, це була якась реклама. І чисто він жер геноцвалі, йому треба було до чогось придертися. І він саме придерся до цієї цибулі, яка, блін, тут якраз ця цибуля весь прикол і робила. Бо тут якось не вистачало її. Мені здається, їм було маловато. Або її там взагалі прибрали. От щось я не пам'ятаю, що там цибуля була. Тому маринованої цибулі додати, і буде смак свій, такий офігенний, виражений смак. Буде бомбаркет. Так, класний соус, класне м'ясо. Теж не було ні хрящів, ніяких, нічого, все було класне. До речі, Віка, що ти не кажеш? Ну, от ти кебаб поставила. Що тобі в кебабі сподобалося? Вспомнить, що там було. Ні, ну це м'ясо там було от реально вкусне. І соус теж. Ну, бачите, мені м'ясо, наприклад, не дуже зайшло. Мені більше в геноцвалі м'ясо зайшло. Ні, і там, звісно, воно. Ну, тут тяжко розставляти просто, але треба. Треба. Все ж таки, так як ми топ знімаємо, треба поставити все в топ. Окей. Що, друге місце? Ну, друге місце тут. Тут буде не тяжко. Окей, і друге місце, будемо тягнути час. Capital Food. І дивіться, і тут ми зійшлися. Друге місце. Тобто у нас третє і четверте місця, у нас розходнячок трошки вийшов. Тепер ми знову зійшлися. Ну, там такий близький розходнячок був. Так, з однією думкою, в принципі, ми зійшлися. Capital Food – це, знаєте, це для мене ніби як відкриття. Тому що для мене це відкриття в плані того, що я навіть не думав цю шаурмічну вставляти в випуск. Я не думав її додавати в наш основний топ. І я чисто випадково проходив повз з після футбольного матчу. Проходжу, дивлюсь, о, прикольна шаурмічна. Там доволі такий цікавий екстер'єр, там доволі така стара будівля в такому... Такій цегляній червоній будівлі дуже гарно виглядає. Сама оця шаурмічника встроїла всю стару будівлю, вона його не уродує. Вона зроблена стильно, вона якби додає оцього якогось цікавості до цього екстер'єру, вона його не псує якоюсь там пестрою вивіскою, там все в чорно-білих кольорах. Плюс оцей червоний старий кирпич виглядає суперово. І думаю, блін, а що б не додати в випуск? І так вийшло, що випадковий наш учасник аж на ціле друге місце заслужив. Офігенні помідори. Помідори, офігенні огурчики кислі. Да, вообще, м'ясо. Капусти було багато, але вона не перебивала. Вона не перебивала смак всього іншого. Я відчував і смак м'яса, і все. Основне, звичайно, там було помідора і огірок. Соус там був дуже вкусний, пряний такий. Соус, так, да, такий якийсь каджичка якась чи що, я не знаю. Було дуже смачно, мені сподобалось. І я тоді в відео сказав, що цю шаурму їсти не скучно. Це не скучна шаурма. Воно так. Блін, Віка вже упала, палки. Без Віки далі знімає. Це була реально крута, смачна шаурма, про яку, ну, її можна якби за смаком згадати. От якщо згадуєш цю шаурму, вроді якби появляється смак її. В неї є свій фірмовий смак, вона мені дуже сподобалась. І я дуже радий, що вставив її в цей. Вона запомниться надовго. Да, вона офігенна.
Ну що ж, переходимо до нашого переможця. Ні, от мені цікаво. Це буде інтрига, якщо ми зараз відвернемося і перше місце на перше. Інтересно, що буде на перше місце? Що ми поставили на перше місце? Загадка цього відео. Ну, як ви розумієте, ми домашню шаурму ставимо на перше місце. Чому? А тому, що вона офігеть яка вкусна. Вона не скучна, як я вже говорив про наш варіант номер 2. Вона смачна, вона... Ко? Офігенне м'ясо, посмажене в такому от соусі, знаєте, типу як... Я навіть не знаю, це мама нас готує, у нас секрети фірми ми не будемо розкривати. Якщо для вас це буде цікаво, ви можете написати в коментах. Якщо наберемо багато лайків, якщо наберемо багато переглядів, ми знімемо секретний шоп. Секретний рецепт нашої шоколадної домашньої. Але це не факт, це не точно. Тому розкривати, що там знаходиться всередині, ми не будемо. Бо хтось відразу відкриє шаурмечну і буде заробляти мільйони, а ми ні. Тому поки це залишається в таємниці, але... Ми для вас її підсняли, ми вам її показали і в розрізі, і всьому. Вона офігенна. І плюс, знаєте, круто розуміти те, що знаєш, що там лежить. Оце офігенно. Бо коли ти їси якесь незрозуміле шаурму, і там якесь м'ясо, і ти там, не знаєш... І там, де кухня друга закрита, да? І там, де є якась кухня закрита, є якісь секрети приготування. Тобто, да, ти бачиш, м'ясо там крутиться на цьому вертелі. Ну, ти ж не знаєш, що за м'ясо, откуди воно було взято. І чи це м'ясо трошки, використовується? І це трошки стрьомно, знаєте? Коротше, лаваш офігенний, плюс домашня офігенна начинка, ти знаєш, що там всередині. Офігенне м'ясо найкраще. Із всього, що я їв, це було саме офігенне м'ясо. І вона не скучна. От головне, що я хотів до вас донести. Я хочу їсти їжу не просто, щоб не їстися, щоб жертись м'яса побільше там, чи щоб просто, от, щоб жира, щоб випливав. Я хочу поїсти, і щоб для мене це було цікаво, щоб не було скучно. І щоб заповнилося от реально. Да, так, щоб кожен раз ти їси, і в тебе от ці рецептори аж горять, аж у мене... Рот німіє. Німіє рот, от реально. У мене зараз є такий прикол, я коли їм щось смачне, в мене щелепа і язик просто німіє, коли я їм щось смачне. У мене так само. А такий прикол є, і хочеться кожного разу, коли починаєш трапезнішати, щоб було це відчуття. От так. І, в принципі, це я хотів би до вас донести. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Надіюсь, ми пройшлись по всім таким основним шаурмічним Житомира. Якщо якісь варіанти ще є цікаві, якщо є дійсно щось таке відвідуване, що ви хотіли б, про що ви хотіли б подивитися, обов'язково пишіть в коментах. Якщо набереться якийсь топчик із 5 якихось шаурмічних, які ми пропустили якимось чином, ми знімемо ще одну частину обов'язково. Але зараз... Сорян. Я не буду. Але ми на місяця 2 від шаурми беремо відпустку. Беремо абонементи в качалку і перейдемо. Я устав, чесно, я... Ну все вже. Уже чесно... Через що? Не виходить так часто їсти одну і ту саму їжу. Не знаю, чого так. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд, пишіть коменти, обов'язково оцінюйте це відео, ставте лайкаші обов'язково, підписуйтесь на канал, обов'язково перевірте цю дебільну кнопку, яка колись була, блін, чорна, а зараз вона чорна стала якось фіга на ютубі, щось поміняли дизайн, не знаю за що. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока. Пока.